подскажите, что на земле происходит? Да, добрый вечер. Студия. Сколько там воруется? Значит, дуже коротко. Аудит землі в Україні встановив, що у нас в балансі мінус 5 мільйонів гектарів земель державної форми власності. Тобто, за період дії мораторію було виведено з державної приватні руки в режимі безоплатної приватизації більше 5 мільйонів гектарів землі. Що це означає? Це означає, що умовна Словакія, європейська країна, на території нашої держави перейшла в приватні руки. Коли ми розпочали земельну реформу, ми провели цей аудит. Постало питання, що Держгеокадастр, як структура, яка розпоряджається землями, має бути знищена. Вона не може розпоряджатися землею, де сидить чиновник в Києві, в області і приймає рішення при зарплаті в 10 тисяч гривень. Кожен день роздає цю землю. Чому феномен? Виписали закони за 20 років, що це все закон. Що буцімто кожен громадянин має право на свої 2 гектара. Все він має, але тільки чиновник вибирає, кому давати, кому не давати. Значить, що таке 5 мільйонів гектарів? 5 мільйонів гектарів – це те, що держава просто втратила. Ми після указу президента про передачу земель в об'єднані громади передали 2,3 мільйона гектарів земель. До нас в свій час попереднім урядом було передано 1,7 мільйонів гектарів. Сьогодні на балансі держави залишилося 750 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. А коли ми зайшли з точки зору аудиту, декларувалося 10 мільйонів. От вам відповідь на питання, що таке мораторій, відсутність земельної реформи і так далі. Тобто ви хочете сказати, що 9 мільйонів 250 тисяч? Савік, 4 мільйони гектарів ми передали в об'єднані територіальні громади, це комунальна власність. Все решта, 750 тисяч гектарів, це державна власність, а згідно Конституції в нас ще є приватна власність. Але половину вкрали. Все решта – це приватна власність. Тобто більше половини вкрали. По інвентаризації, яку ми провели, ми встановили, що сьогодні в Україні є 33 мільйони гектарів земель сільськогосподарського призначення. З 33 мільйонів гектарів земель, лише на 22 мільйонах гектарів земель ми синхронізувалися з податковою службою. Олексій Миколаївич надав нам відповідні дані. Лише на 22 мільйонах гектарів землі сплачуються податки. 3 мільйона гектарів землі до цих 22. Це так звані особисті селянські господарства, городництво, це люди, селяни, які проживають в селі і обробляють землю. А 8 мільйонів гектарів земель – це внутрішній офшор в країні. Це офшор, в рамках якого, фактично, якщо можна останній слайд поставити, це тут та земля, яка фактично, не з неї не сплачуються податки. І в нас в країні сьогодні на цій землі є офшор. Сьогодні колега з ТСК говорить про те, що на офшорній схемі зерна виводяться гроші, не платяться податки. Пояснюю. На 8 мільйонах гектарів землі вирощується сільськогосподарська продукція, яка продається за готівку. Це офшор, з нього не платяться гроші. Потім це зерно, його десь треба оприходувати, поставити на баланс. Що для цього роблять? Правильно, шукають скрутку, про яку говорить Михаїл, коли говорять ці. Є проблема. Поставили на скрутку. Що робимо далі? Правильно. Ми її експортуємо. Яким чином? Експортуємо через банани, в'єтнамські тапочки, всякі компанії, де є якийсь податковий кредит, і на експорт. Є два варіанти. Варіант перший. На офшор експортуємо, і там губимо компанію, обриваємо зв'язок. Так? Втратили на офшорі цю компанію і забанкрутували. Варіант інший. Граємося в фіктивне відшкодування ПДВ. По паперам показуємо експорт, відшкодовуємо і державу заганяємо в збитки. До чого це призводить? На землі ніякого оподаткування, відшкодування ПДВ і вся ця проблематика. Що ми для цього робимо? Ми не говоримо про те, що погано. Ми по Держгеокадастру аудит зробили, землі передали в об'єднані громади і на 60% скоротили штат Держгеокадастру. 6 тисяч чиновників звільнили. Причина. Нам не потрібно скільки посадових осіб. Причина. Ми все виводимо в електронну цифру. В кінці березня ми представляємо країні геопортал відкритих даних, де кожен може зайти на сайт і подивитися, де кому чия земля, хто платить податків, з кому вона належить. А далі ми підключаємо супутниковий моніторинг і в режимі реального часу країна буде бачити, де вирощується сільськогосподарська продукція, де вона є в оренді, де вона знаходиться в тіньовому обробітку, і ми знайдемо відповіді на ці питання. Третє. Найближчі 2 тижні всі фракції підтвердили,
Запам'ятайте дві цифри. 2194, 2195. Два законопроекти. Про децентралізацію земель передати на місця і скоротити сотні дозвілок, довідок, прибрати, ліквідувати. Як такі, що знищують і породжують корупцію. І другий – електронні аукціони. Будь-яка земля, яка в цій країні рухається, лише через електронний аукціон. Не більше і не менше. В Верховній Раді ці два закони будуть голосуватися через два тижні. І кожен може показати свою позицію. Земельна реформа, підтримуємо і скасовуємо ці всі процеси. Четверте. Для того, щоб не було спекуляцій на тему, як це так, 30 років ми це все робили і не виходило, питання дуже просте. Це мова йде про дуже великі гроші. Український народ повинен розуміти, що коли 25% земель сільськогосподарського призначення в тіні, ви повинні, люди добрі, розуміти, що це зерно з того, що країна формує валютну виручку, а сьогодні агросектор формує половину валютної виручки країни і 25% ВВП, то в цій структурі є четверть, яка перебуває в тіні. Це мова йде про мільярди доларів. Це про те, щоб підтримати агросектор. Сьогодні агросектор, з точки зору державної підтримки, має нікчемні 4-5 мільярда гривень. І ми за ці там гроші, щоб підтримати малого фермера, щоб дати дотацію на корову, виборюємо ці копійки. А вони лежать у нас просто на землі. Тільки треба жорсткий контроль, система оподаткування, відкритий простір даних, мінімізація кількості чиновників, а саме головне, це чітка, послідовна структура руху товару. Зерно вирощене на полі, ми бачимо спутника, що там росте, кадастровий номер земельної ділянки, і трейдер, який купує цю продукцію, має чітке походження товару, де ти взяв це зерно, яке ти експортуєш. Ти прийшов до держави відшкодувати ПДВ, покажи кінцевий хід цього товару. А у нас проблематика, що ці ланцюги повністю не відслідковані. І безумовно, на базі земельної реформи ми повинні фіналізувати податкову реформу в цьому циклі. Дякую. Спасибо. Я міністра фінансів сразу приглашаю к мікрофону. От скажіть. Одне слово, буквально. Генеральна прокуратура возбудила уголовне діло по факту чорного експорту зерна. Воно зараз розслідується, створена група, привлечені всі органи, в тому числі і налогова, і ДФС. Тому ми цим питанням займаємося. Я думаю, що ми доведемо його до кінця точно. Данило Іванович, мова йде про схему по експорту зерна. Якраз за нашою заявою, нашої ТСК, була порушена кримінальна справа, яка стосується валютної виручки. Це правда, у мене є відповідь від них, що це порушено. Але це не зняло проблему. Тому що на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, ми не можемо добитися, щоб фірми-пустишки, які навіть не зареєстровані як платники ПДВ, щоб вони не могли експортувати зерно. А вони це роблять. І це проблема. Так вирішить цю проблему. Навіть не зареєстровані платниками. Це можна вирішити без кримінальної справи цю проблему. Розумієте? Я просто пояснюю людям, як одну репліку. Вони не реєструються платником ПДВ, бо вони не відшкодовують ПДВ. Їхнє завдання – зерно продати на офшор і валютну виручку лишити там, і не повернути в Україну. Зрозуміли? Не на офшор, а на фіктивну фірму таку ж саму, як і вони. І ці гроші виходять з країни на тій землі, яка перебуває в тіні, і держава, і громадянин, і громада отримує нуль.